кримінальне провадження відкривали. Відкривали кримінальне провадження в зв'язку з тим, що я їм погрожувала. Коли я стояла на колінах і просила, розкажіть правду, двоє дітей загинуло. Ну, чисто, ну, я не спору, в моїй сумці, оце сумка, з якої я бато їжджу. Я чисто випадково тримала, я хотіла телефон взяти. Взяла дитячий іграшковий пістолет. Мого сина, в мене є найменший син Женя. Я взяла його, бо він не хотів, ну, там, я взяла цей, забрала від нього, сховала. І коли я просила, щоб Нікірой вийшов, він як побачив, що я є, він зразу втік. Просто бухгалтерка вийшла. Бухгалтерка вийшла і почала, а чого, а що, а то, ну, їй все рівно, то не її дитина. Я тоді встала на коліна і попросила, розкажіть всю правду. Ну, на слідуючий день до мене телефонують слідчі, приїжджайте, проти вас відкрите кримінальне провадження, я кажу, про що? А про те, що, от, що я з пістолетом погрожувала Нікірою, а я його в очі навіть не бачила. Я кажу, 29-го заводу. От так, от там, де двоє дітей загинуло, там ніхто не винен. А я, що стояла на коліна, як мама, то вони мені замах на вбивство, що? І я ще, головне, даю, дала пістолет, віддала той дитячий, я кажу, а, брали експертизу, то дитячий мого Жені, сина, пістолет, ще й поломаний. І сказала, що це є іграшковий, я не вбивця, та як ви. А крім того, там, після того, як загинув мій син, там стояли хлопці з автоматами. А стояли через що? Раз я їжджу в АТО, значить я що маю? Гранати, я маю боєприпаси і так далі. Я тим не займалася. Я хочу чесного, справедливого розслідування. Чесного, справедливого на рахунок загибелі двох дітей.